Два місяці за ґратами без права внесення застави. Сьогодні суд обрав запобіжний захід для Віктора Олефіра, винуватця смертельної ДТП у Перечині. Наслідок якої загинуло дві жінки. Одна одразу після аварії, інша за день по тому. Після цього прокуратура перекваліфікувала справу. Згідно з висновком лікарів Закарпатського наркодиспансеру, посадовець за кермом був у стані алкогольного сп'яніння. Тримаючи до уваги тяжкість вчиненого Олефіром злочину, його наслідки, які потягли за собою смерть двох людей, прошу, я підтримую подання і прошу застосувати до Олефіра Віктора Івановича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. Сам Олефір провину визнає і просив вибачення у родичів загиблих. Я усвідомлюю свій факт участі в ДТП, усвідомлюю вам негативний наслідок. Прошу вибачення, потерпілих і родичів. Покладаюся на адвоката. Та рідні Олесі Єрмакової досі не оговтались від трагедії. Я не можу вам навіть передати тих почуттів, що коїться зараз у нас всередині. Думаєте, справа спробується? Сподіваємося, що ні. Ну, в разі чого ви будете тримати на контролі? Так. За годину до смертельної ДТП Віктор Олефір став учасником іще однієї аварії. Принаймні, це підтверджують відео із камер спостереження, встановлених у центрі Перечина. Я знаю, що він ворочував і дійсно зачепив машину, там був скандал, але із слів тих хлопців, хто там був ворочував, мені позвонили, сказали, що вони йому дали водія, і з ним вони домовилися водієм якої дев'ятки, і його привезли додому. Я вже сьогодні кажу, що це можна перевірити на відеокамерах спостереження. На лінію 102 надходило повідомлення від чоловіка, який повідомив, що він став учасником дорожньо-транспортної пригоди. Група реагування патрульної поліції прибула за вказаною адресою, там на місці події нікого не було і слідів аварії також ніяких не було. Вони із іншим учасником цієї пригоди вирішили все на місці події. Адвокат посадовця просив суд пом'якшити запобіжний захід на домашній арешт у нічний час. Переконував, підсудний нікуди не виїде і, як доказ, додав до матеріалів закордонний паспорт Олефіра. Та суд не задовольнив клопотання адвоката. До вересня чиновника триматимуть під вартою. Наразі мені невідомо волевиявлення мого підзахисного з цього приводу. Я повинен з ним узгодити. Ви були присутніми, чули, що до часу заявлення мого клопотання про бажання мати з ним конфіційну зустріч, мені такої не було надано до цього часу. Нагадаємо, голів районних держадміністрацій президент призначає за поданням губернатора. Але поки Геннадій Москаль власну позицію щодо відповідальності за дії свого ставленика нашому телеканалу не висловив. Утримались від коментарів з цього приводу і у Закарпатській ОДА, повідомивши, що голова перебуває у відрядженні. Ірина Балок, Андрій Ніколаєв, Сіріус Ньюс. Звісно, ні. У нас закони не соблюдаються, і Конституція у нас формальність. На мою думку. На саме строжайше карання. Мали би засудити, то пішло два життя. Може, якесь і понесе, але не належно до того, що він скоїв. Не вірю в правосуддя, поки ми ще не бачимо. Наплодили стільки антикорупційних органів, але ми не бачимо реальних посадок. Ні, не вірю. Чому? Тому що такі не саджають. Не менше, ніж 20 років за таке. Якщо людина заздалегідь спеціально забрала життя в другої, тільки смертна кара має бути. Правильно? Якщо вона, кажуть, сама це зробила, свідомо і так далі, вона не має права жити. Чоловіку дається одна життя, і навіть не знаю, якого покарання, тому що він убив чоловіка, його лишили життя. Думаєте, ні? Чому? Та вже так прийнято, що держава своїх держить. Ну, я думаю, що як мінімум там років 10, ну, да, засудити. Та яку заслуговує по закону, і нехай таку відповідальність несе, звичайно. Думаєте, закон буде? Я думаю, що повинен закон все ж таки бути на праві людей, не на праві. Ні. Чому? Ну, ви ж знаєте, де ви живете? Довічне ув'язнення. В нашій країні він може відкупитися, але якщо справедливо, то його мусить засудити. Ну, так, як заслужив. Пару рочків дати йому. Пару рочків? Ну, років 10, навірно. А може й мало.